Сьогодні стало відомо, що Франція передасть ще 12 самохідних артустановок «Цезар». Про це заявив міністр оборони Лікарню. Він давав спільний брифінг сьогодні із нашим міністром оборони Резніковим. І пояснив, що ці самохідні артилерійські установки передадуть у межах підтримки фонду 200 мільйонів євро, який відкрив парламент Франції. Ну, окрім того, Париж направить до Польщі ще 150 спеціалістів для навчання 600 українських військовослужбовців. Ну і, власне, що стосується Польщі, сьогодні Міноборони показало роботу польських крабів на фронті. Кажуть, що ці щепони дістають ворога за десятки кілометрів із такою точністю, що можуть потрапити у коробку з-під сірників. Працюємо довольно таки часто, багато стріляємо, ганяємо, вологів, б'ємо. 4 місяці ми тут. Роботи багато, буває ночі і днем, ще 24/7. Працюємо, все заради перемоги. Машина хороша в обслуговуванні тоже, хороша точність. Дуже хороша. Удобно місце є для екіпажу і переночувати. Ми тут і живемо, можна сказати. Полюють не без цього, але ми краще за них працюємо. Я відповідаю за заряджання боєприпасів, ствол, ну, їх скорість виконання, щоб можна було поразити ціль швидше. Зручність в роботі, немає гільз. Допустимо, в нас були заряди другого виробника, відповідно, ними було незручно працювати. Цими більш зручніше буде. По піхоті, по техніці так. Надіємося, що вони вже драпають від нас. Все можна. Працюємо ми постійно, так як ми хочемо пошвидше вигнати врага з своєї землі. Ноги екіпажу. Тимчасово покинути вогневу позицію, якщо по нам ведеться обстріл. Раніше до краба я був механіком 2С-19 «Стаєс». Це краб набагато удобніший і маневреніший в керуванні і швидший. Тим людям, які знаходяться зараз в безпеці, хочу сказати, щоб ви не забували про нас, що ми є тут. Тримайтесь, ми вас захищаємо, все буде добре. Все буде Україна. Все буде Україна, ми про вас у жодному випадку не забуваємо, ми теж робимо все можливе на нашому місці для того, щоб вам було там спокійніше, що тут в тилу принаймні спокійно. Дякуємо вам, слава нашим Збройним Силам.